У Чернівецькому міському центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій для людей з інвалідністю. Загалом під час заходу було презентовано більше 100 вакансій у різноманітних сферах, зокрема у військовій галузі. Детальніше розповість Микола Швець. Під час щорічної ярмарку вакансій служби зайнятості презентували 127 вакансій для осіб з інвалідністю. Станом на сьогодні у міській філії обласного центру зайнятості на обліку перебуває 50 громадян з особливими потребами. Це колись було таке поняття, що якщо особа з інвалідністю, тільки двірник і прибиральник. Зараз ми багато нашої роз'яснювальної роботи проведемо серед роботодавців. І на сьогоднішній день дуже гарні вакансії для осіб з обмеженими можливостями. І менеджери зовнішньої економіки, і архіваріуси, і режисери, і от на телерадіокомпанії потрібні журналісти, тобто більш така широка сфера діяльності. Да. Наталія Жукова за освітою політолог. Вона розповідає, що у неї вже є досвід роботи етнографом та вихователем у таборі. Прийшла на ярмарок вакансій з надією знайти місце для працевлаштування. Навчалася на політології, працювала етнографом у музеї під відкритим небом, працювала з дітьми в таборах освітніх, що шукаю, та в процесі, різні вакансії. В принципі, я багато чим цікавлюсь, тому відкрита до різних пропозицій. Ось з двома роботодавцями поговорила, ну те, що мені більш-менш підходить, це мерчендайзинг і менеджером в фірмі медичній. Також особи з інвалідністю можуть працевлаштуватись у Збройних силах України. Наказ міністра оборони, щоб інваліди з третьою групою, які придатні для роботи, проходять медицинську комісію і по такі спеціальності, які посаді там кухара чи кого, пройшов комісію, придатний до тої роботи, значить беруть, які частини, де які потребують. Все в воєнкоматі розкажуть. Заступник директора Чернівецького обласного фонду соціального захисту інвалідів Василь Євлахов розповідає, що станом на сьогодні на Буковині працевлаштовано більше 5 000 громадян з інвалідністю. На цих робочих місцях роботодавець повинен створити відповідні умови для людини, які прописані індивідуальною програмою реабілітації. Кожна людина з інвалідністю, отримуючи свідоцтво про інвалідність, отримує також і індивідуальну програму реабілітації, де МСЕК, медичний орган, прописує його фізичні можливості, що йому рекомендовано, що заборонено. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».